У неділю, 29 квітня, в Україні пройшли перші вибори у 40 об'єднаних територіальних громадах. Це 4 міські, 14 селищних і 22 сільські ОТГ. У результаті цих виборів об'єднаних територіальних громад Україні має стати вже 705. На Дніпропетровщині вибори відбулися в 4 громадах. Найбільше уваги привернув до себе процес утворення Піщанської громади в Новомосковському районі. Вже на етапі реєстрації кандидатів на посаду голови ОТГ говорили про використання брудних технологій. А за кілька годин до закриття реєстрації члени комісії отримали одразу 33 заяви від кандидатів на сільського голову. Причому подавалися цілими родинами. Зрештою, охочих стало 39. Отже, 29 квітня в Піщанці, Меліоративному, Знаменівці та Орлівщині вибори в Піщанську ОТГ таки відбулися. Дільниці відкрилися і закрилися вчасно. За даними правоохоронців, станом на 20 годину 29 квітня до Новомосковської поліції та її відділень надійшло 18 повідомлень про порушення виборчого процесу. Наразі йдуть перевірки кожного із фактів. Вибори пройшли доволі спокійно, без порушень публічної безпеки та порядку під час виборів. Вибори пройшли без всяких перипетій, інцидентів і тому подібне. Не було ні зриву виборів, не було ніяких таких серйозних порушень. Взагалі практично протоколи до нас про якісь важливі порушення не поступало. Поступали тільки протоколи ті, які там була кількість бюлетенів вказана або більша, або менша, але це іменно відповідальність типографії. На диво комісії спрацювали таки дуже непогано, можна сказати, хорошо. Ми розраховували на більш складні підрахунки голосів, а все пройшло досить нормально, досить легко. Останні бюлетні з 14 виборчих дільниць перевірили близько 10-ї ранку 30 квітня. За словами працівників виборчих дільниць, явка була досить низька – приблизно 50%. Наразі відомо, головою Піщанської ОТГ став Дмитро Лисичкін. Він набрав близько 80% голосів громадян. Новоспеченому голові 24 роки. Він студент Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ.